Пані Ірина вже майже 2 роки, як живе в Ужгороді. Жінка – внутрішній переселенець. Із початком війни на сході України переїхала з дітьми із Донецька. Вже на Закарпатті, як цього потребує законодавство, зареєструвалась як внутрішньо переміщена особа для отримання соціальної допомоги. В Ужгороді влаштувалась на роботу, дитину віддала в садочок. Кожного місяця жінка отримала соціальну допомогу в розмірі 442 гривні. На жаль, цих коштів не вистачало, щоб прогодувати навіть один тиждень сім'ї. Однак саме вони призвели до неприємностей – кримінального характеру і з викликом до поліції. Я захожу, присаджуюсь, говорю, по якому питанню мене хотіли бачити, сама розумію, по якому, тому що у нього на боковому столичку лежать наші діла з фонду соціального захисту населення. Тобто я вже розумію, що далі на дальнішому буде наш розговор. Вот, она мне продемонстрировала это дело с запитаниями, це ви писали, це ви бачили, це ви не бачили. То есть, ряд документов я там не видела, это были вимоги и попередження, что я повинна сплатити 15 740 гривень. Подібна ситуація спіткала і Сергія, який переїхав жити з Криму в Мукачево. Повернути гроші держава вимагає так, як виявляється, в чоловіка є в наявності 1/3 квартири, про яку він не вказав, а саме в його дружини. Однак, як пояснює переселенець, вище згадана двохкімнатна квартира в Житомирі належить її батькам, в якій сьогодні проживають не тільки вони, але й сім'я брата жінки. Всього 5 осіб, які фізично не в змозі прийняти ще і його родину. Тобто, реально мені повертатися в эту квартиру третьей семьей, где у меня нет, не будет даже и комнаты. Угла. Ну, да, угла, знаешь, это ну, практически невозможно. Финансовая служба, я обращался к ней, ну, просьба пояснить. Они заявили, что их это не касается. Вислухавши всі історії, правозахисники прийшли тільки до одного висновку. Держава, яка б мала подбати про переселенців, в цій ситуації створює презумпцію винуватості. І якщо би йшла мова про десятки тисяч гривень, які влада витрачає в місяць на одного переселенця, це одне питання. Однак соціальна допомога в розмірі 442 гривні на перший погляд здається абсурдною. Це не супермільйони, це ті гроші, на які навіть невозможно фізично вижити. А это те деньги, которые предусмотрены государством для либо то аренды жилого помещения, а также оплаты коммунальных услуг. Но, естественно, они не привязаны к рыночной обстановке. И они просто людям чуть-чуть помогают. Залишити наодинці переселенців з їх бідою правозахисники не мають наміру. Кажуть, будуть детально розбиратись в кожній ситуації і, якщо потрібно, відстоювати інтереси в судах задля відновлення справедливості.